Привіт вам, безкрайні степи українського всемережжя! Ви слухаєте 240-й випуск «Вмістожера» – словотоку про здорове споживання вмістів. З вами я, Олекса Мельник, і сьогодні будемо говорити про... про ядерний кінець світу, про наше бачення, про те, що було до сьомого фіналу, а ще про треті сезони двох серіалів, про які вже говорилося, очевидно, щонайменше два рази у попередніх випусках «Вмістожера». Але перш ніж ми почнемо розповідати про вмісти, ми – це наша високість, я хотів би вже традиційний вступ зробити про те, яка зараз атмосфера довкола мене. А довкола мене Nissan X-Trail. Я сиджу всередині своєї автівки, і ні, я не хизуюся тим, що в мене є автівка. Мені просто подобається можливість оцієї відокремленості від решти світу, коли ти сам у автомобілі, і це твоя власність, і це як власна квартира, це окремий світ. І я зараз у ньому перебуваю. На дворі 5 година 40 хвилин ранку. Сонце просто несамовито періщить мені у вітрове скло, але на дворі доволі зимно. Не знаю чому, але після того, як у нас тут було 25-27 градусів тепла у день, останні дні вночі 6 градусів тепла, 7. І, ну, це дуже зимно. І мені страшенно прикро за тих розвідників з мого оточення, які вночі чергують і у снайперські тепловізійні приціли вицілюють ворога. Це важко. Ви не уявляєте, наскільки це важко витримувати холоднечу, витримувати недосипання. І ці сталеві люди можуть. Не те, що можуть, вони мусять, бо насправді більше нема кому. Це жахливо, це дуже важко. Я ситий, напоєний кавою, у мене все добре, я задоволений життям, тому що у мене сьогодні вихідний. До речі, про вихідний. Коли я готувався до цього випуску і підходив день запису, а це у нас була середа, я дуже хвилювався, бо насправді у мене не було достатньо матеріалу, аби наговорити вам бодай 30 хвилин запису. Я так цим переймався і не знав, що робити. Ну, я ж не можу говорити вам про незавершені вмісти, бо це не у філософії вмістожерства. Але мої молитви почув комбат і сказав: «Ні слова більше, Олексо! Я не дам тобі вихідний! Сиди на позиції, чергуй, і тоді зможеш спожити достатньо вмістів, аби було про що розповісти твоїм вмістожерцям». Ймовірно, надалі в мене вихідний припадатиме на суботу, але це армія, і армія, і планування – речі несумісні. Тут немає ніяких розкладів, тут немає дисципліни, тут немає і бути не може порядку, бо армія – це рафінований хаос, абсурд і божевілля. Це пекло на колесах, які несуть нас у якусь прірву, а ми на ходу ще й будуємо рейки перед цим локомотивом. Ось, я вже також застосував уже традиційний для вмістожера прийом зневажання Збройних сил України. Сподіваюсь, колись мене за сраку візьме СБУ, надають мені по губах за всі ті паскудні слова, які я дозволив собі сказати на адресу святих ЗСУ, коли я очорняв святих героїв України. І я тоді вгамуюся і зрозумію, що я помилявся. І насправді все не так, і це тільки моє викривлене сприйняття. До речі, сьогодні в мене навіть, можливо, станеться зустріч із психологами. Я кажу з психологами, але може бути там одна психологиня. І я, окрім іншого, буду говорити про це, бо це от реально проблема. У мене
велетенське бажання ненавидіти і зневажати людей поруч. Але коли я до них пильно придивляюся, вмикаю якусь відстороненість, об'єктивність, то ну, вони не сильно відрізняються від мене. Ну, відрізняються, але те, що вони інші, не робить їх гіршими. Чому я так... чому мені так гірко, важко? Чому я так їх не приймаю? Тим паче, вони хочуть зі мною взаємодіяти. Просто мені не пасує та форма взаємодії, яку вони мені пропонують. І... от про це я сьогодні з психологами поговорю. І це дуже прекрасно. Я дуже себе прогресивно відчуваю від того, що в мене є можливість зустрітися із людьми, які розбираються у процесах мислення інших людей. Що ж, випуск сьогодні буде не тривалий, але дещо я вам розповім і пораджу. Я помітив, що мене іноді рекомендують інші ютубери, інші блогери, влогери і подкастери. І це завжди приводить нових слухачів, які завжди залишають класичний коментар. Чому я не чув про вас раніше? Не треба питати, чому ти не чув про нас раніше. Треба радіти, що тобі подобається, і ти вже про нас почув. Далі почуєш більше. А якщо більше не зробимо, то в місто Жер зробив достатньо випусків, аби вистачило на багато годин. Ну, приблизно 240 годин набереться. І це один з найбільших подкастів, якщо не найбільший, в Україні. Хоча зараз я бачу, деякі подкастери дозволяють собі робити випуски на 2-3 години. Я би теж такі випуски робив, якби у мене було моє звичайне цивільне життя. І я міг записуватися не сам, а з Олександром Черновим, Антоном Шоломицьким, Ігорем Солодраєм, запрошувати різних гостей, які би представляли різні види медіа чи якихось авторів, як ми це робили колись. Вірю насправді, що так буде. І в мене ця віра ірраціонально міцніє. Колись, насправді, буде повернення до цивільного життя. В мене дуже багато планів, як на розваги і відпочинок, так і на працю. Я метикую, як би то зробити так, аби не залежати потім від зборів з українців, бо українці мені нічого не винні. Я воюю не за Україну, не за українців, я воюю за себе, за свій бізнес, за свою творчість, за свою дружину і дитину. І все, на цьому закінчується моя Україна. Я воюю виключно за свою Україну, не за вашу. Але ви даєте мені гроші, і виходить так, що я ще й вашу Україну захищаю. І Україну тих, кого зневажаю і принижую своїми чорними словами. Так, так це і працює. Не на жаль і не на щастя, просто так об'єктивно є. Ось, я помітив, що колись мене рекомендують, і це приводить нових людей. Тому я хотів би сьогодні порекомендувати інших авторів з Ютубу. Але так вийшло, що зараз основною темою всього мого світосприйняття є Fallout. Дякую серіалу з Amazon Prime Video за те, що знову розбурхав мені цю пристрасть. Жодне порно з порнгабу не може так розбурхати в людині пристрасть, як це зробили зі мною автори серіалу Fallout. І тому я зараз споживаю дуже багато вмістів по Fallout. І під одним із таких роликів, а саме під першим випуском радіо Fallout «Маяк Кабра» на каналі «Сталевий Щур» я побачив коментар: «Ой, як мало в Україні контенту по Fallout». От і ні, бо я уже кілька днів споживаю, а цей контент все не закінчується. Я зараз розповім про кілька каналів, на яких можна подивитися, послухати щось про Fallout. Fallout – це дуже комплексний світ, у якого дуже ретельно прописано історію і світобудову. Це щось на рівні «Володаря перснів»,
а може навіть більше, бо розвивалося триваліше і не за допомогою, не з руки лише однієї людини, нехай і дуже крутої. Я зараз про Джона Роналда Руела Толкіна. Fallout розвивався руками багатьох авторів, доповнювався і розширювався, і він дуже-дуже-дуже грамотно створений. Ось, тому для того, аби зрозуміти Fallout, недостатньо просто погратися. В цьому нам можуть допомогти влогери. Наприклад, існує канал «Сталевий Щур», про який я згадував уже не раз. І на цьому каналі є повна історія Fallout. Зокрема, там повністю переказаний сюжет першої частини Fallout. І зараз почав виходити переказ сюжету другої частини Fallout. Крім того, на «Сталевому Щурі» є вже два випуски радіо Fallout. І це реально те саме радіо із Fallout 3, де радіоведучий, що живе у пустці і віщує на цю пустку, говорить про якісь проблеми пустки, а потім запускає старі аудіозаписи, ретро-музику. І це єдина форма джазу, яку я толерую. І це нас із дружиною зближує, бо вона любить джаз. В принципі, я джаз не люблю, бо це математично некоректна музика, але коли це джаз із Fallout'у, коли це блюз, я шаленію, я просто розтікаюся, я кайфую. І «Сталевий Щур», український канал, подарував мені щастя слухати українське радіо Fallout. І я не люблю моди для ігор, але оце радіо запхати би у Fallout 3 чи Fallout New Vegas. Не треба замінювати якесь радіо, а додати ще одне радіо у пустку, це було би дуже круто. І я слухав радіо Fallout, їдучи у машині, на трасі, на самоті. І, Боже, як же ж це було кайфово. Ух, я не можу передати. Але існує ще один канал, називається «Добродушні». Я підписаний на «Добродушного» навіть у Твіттері. Здається, він підписаний на мене, бо ми доволі часто щось там одне одному коментуємо. І у нього є оповідач світу Fallout. Це комплексний переказ лору світу Fallout. Причому це не переказ сюжету гри, а це що було перед Великою війною. Як проходила Велика війна? Велика війна – це, власне, момент кінця світу. Воно тривало 2 години, але знищило людську цивілізацію. Чи ні, насправді, а зробило послугу людській цивілізації і зупинило той пиздець, який ширився планетою, і який призвів до ядерного апокаліпсису. Ті люди не мали права на життя. І, власне, відбувся природній відбір. Ті, хто отаке зробили, і згинули. А лишилися інші, які пристосовуються вже до нових реалій. І, насправді, Fallout – це дуже життєствердна історія, яка показує, що навіть на забрудненому радіацією шматку каменюки все одно палає, не жевріє, а палає цивілізоване соціальне життя, де люди, що топлять за закон, за порядок, переважають над бидлом, що все руйнує і поплюжить, краде, знищує. Так от, є канал «Добродушні», на якому є оповідач світу Fallout. І це зараз дуже круто доповнює, відновлює мої знання світу Fallout. Це не його оригінальний контент, це перекладне, як я розумію, з англійської, і тим не менше це дуже якісний контент. А ще там є повна історія Всесвіту Fallout. І ще є канал «Комашков», який колись був російськомовний. Може, і обидва попередні були російськомовні. Я не знаю і не засуджую, бо я сам грішив. Але є канал «Комашков», на якому доволі високоякісне відео. Бо попередні два я сприймаю не як відео, а як подкасти. Хоча там є відеоряд, але я його не дивлюсь, я слухаю, там, коли тренуюся, чи коли роблю якусь таку просту роботу руками, чи їду в машині. А ось канал «Комашкова» робить небагато відео, але там дуже крутий відеоряд, який хочеться дивитися. І у «Комашкова» я подивився
Ну, добре. Розповідь про деталі, які ми могли не помітити у Fallout'і. Там також у нього є трошки про історію світу Fallout. Ось такий короткий набір. Всі посилання на згадані мною канали є в описі під цим випуском. Я не просто так про це говорив. Я би хотів, щоб ви на них підписалися, якщо ви, звісно, цікавитеся Fallout'ом. Якщо ні, то вибачте, що я не попередив, що вам треба промотати 10 хвилин, доки я нахвалював авторів, що створюють контент про Fallout. Насправді, ці троє не єдині, є й інші. Мені YouTube уже в рекомендованих підкидає. І, до речі, про рекомендації YouTube. Я ж колись був підписаний на російськомовні канали, і тривалий час мені YouTube підкидав російськомовні відео в рекомендації, але за якихось два роки я, за якихось два місяці з моменту повномасштабного вторгнення я зміг повністю очистити рекомендації Ютуба. Для цього треба було таки трошечки докласти невеличких зусиль. Я блокував відео, вибирав опцію не рекомендувати цей канал, і Ютуб доволі швидко свої алгоритми під мене підлаштував. У мене зараз є англомовні видива, і я вже не маю проблем з тим, щоб подивитися якийсь огляд гри англійською мовою, чи подивитися якесь шоу англійською мовою. А також дуже багато контенту Ютуб пропонує українською. І цього контенту так багато, що більшість мені не треба. Власне, як і має бути з контентом. Контенту має бути більше, ніж можливості у споживача його спожити. А завдання вмістожера – сформувати здорові фільтри, аби відкинути усе зайве і налаштуватися саме на найкраще, що поліпшує мене самого в момент споживання. Ось. І, згадавши про це, хочу порекомендувати такий вміст, який зробив мене кращим, який збагатив мене. Я кажу про наше бачення. Я почув про наше бачення від Антона Тимошенко у подкасті «Гуртом та вщент», який він веде спільно з Сергієм Притулою. Ще одна рекомендація українського вмісту від мене. Хороший подкаст, і веселий, і серйозний одночасно. Дуже класне поєднання. «Наше бачення» – це проєкт, до створення якого в тому числі долучився Антон Тимошенко. Це задумувалося як пародія на «Євробачення». Але за своєю суттю це благодійний гала-концерт. Українські виконавці безоплатно домовилися і зібралися в Жовтневому палаці у Києві та дали супер-пупер-мега-гіга-концерт, який в цьому записі, про який кажу я, тривав 3 години 44 хвилини. Отакий концерт. Протягом цього концерту було 9, здається, учасників, 9 гуртів чи 9 виконавців, і вони між собою буцімто змагалися. Але суть концерту у тому, аби люди голосували не смс-ками, а донатами на банку. Мета концерту була зібрати 3 мільйони гривень для ЗСУ. І для того, щоб проголосувати, ви мали скидати гроші на банку обраного вами виконавця. І той виконавець, на чию банку накидали найбільше грошей, і переміг у цьому співочому конкурсі. А за перемогу в конкурсі переможець отримує шанс виступити наступного року аж, на секундочку, у Жовтих Водах. Ага, Yellow Springs, чи як би це назвати. Так от, це задумувалося, власне, як пародія на Євробачення. Але це вийшло щось таке, як серіал «Оруел» по відношенню до серіалу «Star Trek». Теж задумувалося як пародія на «Star Trek», а вийшов самостійний серіал з дуже крутим вмістом. І багато в чому він перевершив сам «Star Trek», бо він не був таким кічовим, як «Star Trek», і він усвідомлював себе, чим він насправді є.
Так само вийшло і з нашим баченням. Це доволі косий, кривий концерт. В ньому допущено багато технічних помилок. Але це круте шоу, крутий захід. В ньому були повноцінні ведучі, повноцінні журі. Через те, що це абсолютно неформатний формат, вони могли собі дозволити будь-що. Вони лаялися, вони кривлялися, вони ображали одне одного, вони поводилися відверто та щиро. І це було надзвичайно весело, це було сміливо, це було розкуто. Хоча я більшість концерту ловив несамовиту кринжу. Але мені сподобалися, наприклад, Хамерман знищує віруси. Гурт, про який я нічого не чув до цього випуску. Десь колись мені траплялися кадри з голими виконавцями, і я не міг подумати, що це український гурт. Вони виглядали дуже по-європейськи, дуже якось по-західному, сміливо і розкуто. Я не міг подумати, що у нас в Україні є такий гурт. А вже ж Хамермана слухати я не буду, бо це виглядає як декаданс, а я більше за порядок, не про занепад. Але фронтмен Хамермана виглядає дуже здорово, і мені важко повірити, що він щиро сповідує алкоголізм, занепад людської натури, бо підтримувати таку форму тіла, будучи алкоголіком, на мою думку, неможливо. Тим паче, що він згадує про своє дитинство чи юність в Радянському Союзі, він себе називає старим, тобто йому десь 50. Але виглядає він дуже добре на свій вік. І пісня, яку вони виконували, вона про те, щоб «Поверни мій пубертат», про прагнення повернення в підлітковий вік, що, а вже ж, неможливо. І в цьому трагізм людської істоти. Але таке. Був ще класний, але я вже не пам'ятаю назву, саксофоніст. Просто ненавиджу саксофон, неприємний звук, але цей номер був кльовий. Він називався «Життя в Україні». А вже ж ведучі висміяли його, але в цьому форматі, в цьому виступі я дійсно побачив «Життя в Україні». Воно буремне, але красиве. Воно трагічне і веселе. Воно ось таке контрастне. Наше бачення дуже легко гуглиться в Ютубі. Воно доступне абсолютно всім безкоштовно. Ви вже можете не скидати ніяких грошей, але я, як і всі творці медіа в Україні, закликаю вас, не припиняйте підтримувати ваших військових. Не кажу про мене, я вже дуже підтриманий, забезпечений. Але не забувайте, що це важливо. Прикро, що для того, аби українці фінансували своє виживання, іншим українцям доводиться вдаватися до ось таких концертів, робити шоу. Аля-ля, давай сюди грошей, хе-хе-хей! Так не мало би бути, ми мали би робити це на автоматі, але нехай. Це дійсність, яка в нас є, і ми з нею пораємося. І ще я хотів би зазначити, що наше бачення в більшості показало мені артистів, яких я слухати не буду. Там був «Танок на Майдані Конго». Це мої кумири з початку 2000-х чи з кінця 90-х. Там були люди, які не брали участі в конкурсі, але я їх дуже люблю, поважаю. Але більшість виконавців я би в житті не став слухати. Я вперше на цьому концерті побачив «Лісапетний батальйон». Боже, яка це гидота. Але це наша гидота. Це наш неформат. Це наші там кринжові чуваки і чувіхи. І добре, що в нас є можливість на всіх нішах, у всіх жанрах представити щось своє. Добре, що ми можемо цим витіснити ту саму кринжу тих самих придурків із Росії. Я ось такий позитив бачу у цьому всьому. Гаразд. Перейдімо до відеоігор. Їх у мене небагато, я продовжую гратися у Fallout 3, і мені там дуже подобається, але цього тижня я завершив гратися у Crisis Core Final Fantasy VII Reunion.
Я нічого не чув про цю гру, і тут шукав, на що би обміняти картридж, натрапив на неї і взяв. Я був шалено здивований тим, наскільки це видовищний проєкт. Він прийшов до Nintendo Switch із PlayStation Portable. Це приквел до Final Fantasy VII. І як я розумію, цей приквел вийшов ще до того, як вийшов Final Fantasy VII Remake. Final Fantasy VII – це стара гра, яка виходила ще у ізометричному 2D, чи там 3D-2D. А потім вийшов ремейк Final Fantasy VII. І це дуже кльова екшен, японська екшен RPG. А Crisis Core ще до ремейку запропонував ось це свіже, сучасне бачення старого світу Final Fantasy VII. Це передісторія про солдатів. Це така... Їх називають просто солдати, і це високе звання. І там є солдати першого класу. От головний герой Зак якраз стає солдатом першого класу, він дослужився, він пройшов випробування, і він захищає Шінру. А Шінра воює з Вутангом, і якраз перемагає у цій війні. Але разом з тим в самій Шінрі відбуваються якісь заворушення з монстрами, і сама Шінра якось причетна до цих монстрів, і Заку належить розслідувати цю справу, зупинити ренегатів і перемогти лиходійського лиходія, який хоче щось глобально змінити на всій планеті. Вибачте. Crisis Core – це, напевно, в більшості слешер і японська ролівка. Гра, я її кинув на 10-му розділі. Там до фіналу лишалося, напевно, 2 години, але я втомився. Проте, я хочу, як це часто зі мною буває, до того моменту, коли я знудився у грі, вона мені дуже подобалася. І від самого початку вона бере шалений темп. Головний герой бігає з мечем, валиться проти ворогів з вогнепальною зброєю, проти різноманітних монстрів, використовує купу комбінацій, прийомів, викликає помічників, вони приходять з неба, скидають метеоритний дощ на ворогів, там велетенський вогняний демон пропікає все наскрізь, дракон взлітає в стратосферу і звідти лупить енергетичним променем. І це все на екрані свіча, і я дивлюся, боже, яка графіка! Так можна було, Нінтендо, подивися, що можуть робити люди з твоєю консолью. Воно працює, воно швидко завантажується, воно красиве. Ну чому ти так не можеш, Нінтендо, будь ласка? Нінтендо не почує моїх молитов. Але, можливо, в наступній версії своєї консолі буде більше видовищних ігор, просто через те, що це буде консоль з потужностями рівня PlayStation 4, а отже і ігри того покоління, які були десь на крос-платформі, почнуть з'являтися активно на новій консолі Nintendo. До речі, ми її вже наступного року будемо купувати. Crisis Core Final Fantasy містить кльовий сценарій, драматичний, знайомить нас із персонажами, яких ми знаємо по Final Fantasy, і стає дуже цікаво, як між ними зав'язалися стосунки. Також ми знайомимося із Клаудом, головним героєм Final Fantasy VII, і ми навіть його рятуємо, і бачимо, що це... персонаж із доволі тривалою передісторією. Він не просто так собі виник у Final Fantasy VII. Crisis Core містить доволі кльову механіку прогресії. Ви маєте 4 комірки активних вмінь, які ви застосовуєте проти ворогів. Ну, різні удари і заклинання.
Ви можете зібрати ну дуже різноманітну комбінацію з ударів і заклинань, там кидати блискавку і вогонь, рубати крижаним ударом, ну різне насправді. Кожна з цих штук має 4 рівні розвитку, 4 зірочки, і ви її розвиваєте, коли ви її використовуєте, і ви прогресуєте таким чином. А крім того, ви можете синтезувати нові вміння, якщо будете поєднувати інші. У вас там, наприклад, блискавичний удар є кількома штуками, і ви можете поєднати блискавичний удар із там вогняним заклинанням, і у вас буде блискавичний удар з вогнем, або за рахунок цього ви вогняне заклинання зробите більш шкідливим для ворога. Різне. Вам підкидають підказки, що з чим краще скомбінувати, але гра підштовхує вас до експериментів, бо дуже багато цих ресурсів, і ви собі можете засинтезувати що завгодно. Гра дуже видовищна. У неї, як сам ігролад, має ну просто шикарну картинку на рівні PlayStation 4. Неймовірно. Ну, не знаю, це ну, дорого, багато. Я не розумію, чому немає ігор нормальних, великих, сюжетних на Nintendo Switch з такою картинкою. Це ж можливо. І батарея не сідає. Мені вистачало... Я грав 2 години, і в мене навіть 50% не висідало. Тобто там більше, ніж на 4 години грання. Ну, курва! Так, тут дуже часто відбувається завантаження. Гра від цього відчувається якоюсь такою фрагментованою. Тут немає відкритого світу, хоча є широкі, великі локації, там центр міста, чи якісь околиці під столицею Шінри. Є великі просторі місцини, де варто побігати, повиконувати якісь побічні завдання. А, до речі, тут є побічні завдання прямо на мапі, де ви бігаєте і виконуєте головний квест. Є ще другорядні персонажі, які щось вам там дадуть, побігай, пошукай. А є місії. Це на окремих точках збереження. Ви підходите, запускаєте місію, і це віртуальна реальність всередині гри, на якій ви відтворюєте якісь операції, які раніше проходив Зак чи інші солдати, і таким чином покращуєте навички Зака. І, власне, це дуже цікава форма гринду. І я собі там щойно бачив якусь точку збереження, підходив і проходив одну місію. В деяких місіях навіть були якісь діалоги з іншими персонажами, які давали оцінку результатам проходження місії. Самі ці місії – це просто маленька локація, на якій вам треба вбити певну кількість ворогів. І все. Там нічого більше. І це щоразу одне й те саме. Ну, локації міняються, вороги міняються, але суть та сама. Маленька локація, кілька ворогів, убив, все, місію закінчив, на тобі невеличку нагороду, на тобі трошечки досвіду. І це потрібно було для того, щоб спрощувати собі проходження основного сюжету. Це не обов'язково, всі ці місії можна пропускати, але якщо їх виконувати, якщо вам сподобається сама механіка битв, а механіка битв у цій грі реалізована дуже круто, ця гра, я нагадаю, називається Crisis Core. Треба не забувати різним подкастерам повторювати назву того, про що вони зараз говорять, бо слухачі не йдуть дивитися в опис, аби дізнатися, про який саме вміст зараз говорять. Так от. І все це було класно до того моменту, поки ближче до кінця гри її не почали штучно розтягувати, додавати побічні завдання, створювати ситуації, в яких треба постійно повертатися на попередні локації. Мене це виснажило, і я втомився, я побачив, що вже не отримую задоволення. Я вичерпав зацікавлення до Crysis Core і залишив її. Хоча залишив я її в той момент, коли я ще не встиг її зненавидіти, а зберіг в собі якісь приємні спогади. Бо все ж таки 12 годин у грі я провів з задоволенням і нахвалював її у чаті в місто Жера. Що ж, перейду до серіалів.
Нічого особливо нового вам не розповім, бо я дивився третій сезон «Новобранця». «Новобранець» – це процедурал про поліціантів. Фішка серіалу у тому, що головний герой, йому за 40, він вирішив докорінно змінити своє життя, пройшов навчання в поліційній академії і став найстарішим новобранцем у поліції Лос-Анджелеса. І ось він уже третій рік на службі, він досі новобранець, в нього серйозні проблеми з законом, але він з усім порається. Кожна серія розглядає якийсь новий цікавий аспект поліційної діяльності. У всіх персонажів свої особисті драми. Я казав, що перший сезон – це дуже крута заявка, другий сезон пішов в гіперболізацію і став дуже схожий на поліційну академію фільми. А третій сезон став більш голівудським, більш серйозним, але теж забагато подій стається з одним простим новобранцем, і самі персонажі, які його оточують, вже почали про це жартувати, що «Дядько, ти якесь ходяче нещастя, з тобою постійно щось стається, і треба тебе рятувати». Мені сподобалося, що гладкі персонажі з попередніх двох сезонів схудли, і це не фет-шеймінг, це нагадування про те, що праця над собою може давати позитивний результат. І цим персонажам, які схудли, воно пішло на користь. Вони стали більш миловидними. Вибачте, якщо ви гладкі. Я не хочу вас образити, але я з власного досвіду кажу, що ожиріння – це погано і важко. Я з ним борюся і боротись буду, та вас закликаю. Не покиньте мене у цій боротьбі. Скажіть, що ви теж опираєтеся перееданням, що ви теж дбаєте про регулярні тренування, що ви опановуєте себе, бо це є риса справжнього вмістожерця – опанувати себе. Ще один серіал, який я подивився, і він розбив мені моє серденько любляче, це «Ферма Кларксона», третій сезон. Це найкоротший сезон. Можливо, це не весь сезон, можливо, це лише половина, і пізніше вийде друга половина, але всього лише 4 епізоди. «Ферма Кларксона» – це шоу, яке вже виходить не один рік на Amazon Prime Video від знаменитого Кларксона, який раніше був одним із трьох ведучих шоу «Топ Гір», а потім «Гранд Тур». А тепер у нього є своя ферма, і він на цій фермі займається фермерством, і про це знімає шоу. Кларксон ніколи не вчився на фермера, і зараз в такому поважному віці він намагається щось нове опанувати, і крім того, він ще й вигадує якісь нестандартні підходи до фермерства і застосовує дуже незвичну техніку. І інші фермери, справжні фермери, які йому у цьому допомагають, відзначають його винахідливість. Хоча в більшості він трошечки придурок, бо він не має ніяких навичок трудової діяльності. Він все життя займався машинками і був телеведучим. «Ферма Кларксона» в третьому сезоні показала нам аспект фермерства, який називається свинопаство, напевно, розведення свиней. І ця сюжетна лінія, вона не єдина, там є й інші проблеми, які вирішували на фермі. Зокрема, Кларксон вирішив цього року, цього сезону займатися фермерством на ділянці своєї ферми, яка у нього була незайнятою під фермерство. Тобто там дикі хащі, ягоди, щось, що просто собі саме по собі росте, він вирішив це збирати і продавати. І в нього непогано виходило. Але крім того, Кларксон вирішив розводити свиней. І ця сюжетна лінія ще більше підштовхнула мене до того, аби стати вегетаріанцем. Бо мені краялося серце від того, як важко свині народжуються, як поросята гинуть. Мені боляче дивитися на савців, яких ми їмо. Це виглядає якось неправильно, бо ми так ніжно беремо обіймати поросят, гладити
телят, а потім ми їх забиваємо і під молочним соусом з'їдаємо. Навіть цих же дитинчат. Ну, частіше даємо їм вирости до великих, і потім їх вбиваємо і з'їдаємо. Але до того... Ну, це не нормально. Відчувати емпатію до своєї їжі, а потім вбивати її і з'їдати. У мене нема таких відчуттів чомусь до пташок і риби. Ну, от зовсім. Я не бачу ніяких спільних рис між людьми і пташками та рибами. Але коли я дивлюся на поросят, коли я дивлюся на ці цілком осмислені очі, коли дивлюся на те, як вони з цікавістю пізнають світ довкола і бачу свою дитину в них, ну, я не можу. Це якось неправильно. На жаль, тут на службі я ще собі не можу дозволити стати вегетаріанцем, але це ще одна із моїх мрій по звільненні. Я би хотів, якщо не вегетаріанцем стати, то хоча б відмовитися від м'яса ссавців. Ми, в принципі, десь так і харчувалися, бо помітили, що коли їси свинину, то, ну, яловичину нема де вколо мої купити, от тупо взагалі в жодному м'ясному павільйоні не продають яловичину. Але коли їси свинину, чи просто свину відбивну, чи свиний стейк, хоча, ну, стейк зі свині – це дурість. Але коли їси свинину, то завжди потім таке харчове похмілля. На другий день якийсь ти опухший, тобі важко, гази. А от з куркою і рибою таких проблем нема. Їси смачно, легко перетравлюється. Ось. Можливо, я вегетаріанцем не стану, але зможу відмовитися від свині, бо воно дійсно легше якось без свинного м'яса. І морально, і на шлунку. Коротше, «Ферма Кларксона», третій сезон. Я вас попередив, якщо ви людина чутлива, то краще не дивіться. А якщо ви хлоп села, то подивіться, поржете, напевно. Фух. Ну що ж, я казав, що це буде недовгий випуск, він справді не дуже довгий, але дякую Комбату, що допоміг і це зробити. З вами був Олекса Мельник. Ви слухали 240-й випуск в місто Жера. Я дякую усім, хто коментував попередні випуски, хто підтримав мене, хто розводив дискусії, реагував на сказане. Радий, що ви у мене є, ви частина моєї родини. Я чекаю на нові бесіди під цим випуском. А ще працюю над створенням нового. Я вже споживаю нові цікаві вмісти і думаю, що за тиждень з цього моменту зможу розповісти вам щось цікавеньке та підготувати якусь цікаву тему про споживання вмістів. На все добре. Па-па.